У Мінську представники України у тристоронній контактній групі добиватимуться звільнення з полону українських заручників. Про це заявила представник нашої держави Ірина Геращенко. Вона зазначила, що впродовж тижня щодня зустрічалася із родинами українських бранців. Раніше радник голови СБУ Юрій Тендіт повідомляв, що у заручниках бойовиків перебувають 109 українців. Терористи підтверджують утримання 47 бранців. Саме на їхнє визволення перш за все розраховує Україна.